Вітаю, це YouTube канал Фабрика Новин. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор і з нами Віктор Шлінчак, керівник проекту Главком, голова правління Інституту світової політики. Вітаю вас, Вікторе. Вітаю, Анастасія. Вітаю ваших глядачів Фабрики Новин. Отже, переглядала я буквально ваші заяви, які ви робили нещодавно. От 20 вересня ви заявили, що дві башти Кремля зараз борються за владу протягом тижня, і можемо зрозуміти вже, яка з них взяла верх. Багато є інформації про нібито так різні угрупування в Росії. Звичайно, що одні хотіли би завершити війну, тому що певно ж є люди, які розуміють, що все це призведе до краху Росії. Ну і власне ті люди на чолі з Путіним, які точно хочуть бодай якусь перемогу отримати і зараз не знають, як з цього всього виплутатись, але тим часом вони все одно воюють. От зараз вже відомо, яка з цих кланів може взяти верх, і все ж таки, чи можна надіятися, що хтось може зупинити Путіна зсередини? Почнімо з того, що виглядає так, що ми дуже погано обізнані з тим, що відбувається в бункері чи біля бункеру. Я слідкую за вашими ефірами, інколи складається враження, що дехто із спікерів бере на себе такі невластиві повноваження і мало не розказує читачам, що вони там сидять біля десь кремлівських джерел і вони точно знають, що відбудеться. Насправді це велика така фантастика, тому що дуже багато інформації, але насправді ми повинні для себе зрозуміти, що ми дійсно її реально і знаємо дуже мало. Ми можемо аналізувати тільки те, що відбувається назовні, тому що ми не є от тими людьми, які заходять до бункера і точно розуміють, що в голові у Путіна. Разом з тим є люди, які дійсно сигналізують назовні, що може бути. І от по цих заявах теоретично ми можемо судити, що там в голові теоретично також може бути. Отже, повертаючись до башен Кремля, зрозуміло, що є дві лінії поведінки, які зараз спостерігаються в російській владі. Перша лінія поведінки – це чому ми так наступаємо повільно, чому ми не розбиваємо українські міста, чому наша, ну тобто російська армія, так слабко підготовлена, і де взагалі от та друга армія світу, про яку ми говорили. Тобто це якраз наратив про те, що треба посилювати тиск на Україну якраз військовим шляхом. Другий наратив – це, звичайно, люди, які більше думають про те, куди Росія, в принципі, рухається в майбутньому. І зрозуміло, що для цих людей поки що не зрозуміло, за що вони воюють. Тим не менше, вони вимушені зараз підтримувати от цей перший наратив і війну, власне, в Україні. Тому що вони прекрасно розуміють, що вони там призначені. І кожного дня вони можуть бути викинуті із тієї, ну, скажімо так, верхівки, на яку вони сьогодні потрапили, завтра вони можуть стати ніким. Це, до речі, стосується і олігархів, які я також вважаю, що в Росії олігархи призначені. Якраз приклад з Ходорковським свій час показав, що кожен олігарх висить на виключно на оцій волосинці, і кожного разу він може опинитися в так званих містах не столь віддалених. Тому олігархи також змушені підтримувати ці російські, чи вірніше, пропутінські наративи. І зрозуміло, що в цій ситуації говорити про те, що ми маємо якийсь янголів війни, і чи там у кого там і інших птахів війни, і маємо там демоні війни, не приходиться. Тому що де-факто зараз все, що відбувається в Росії, і всі ті заяви, які лунають, це демони війни. Тобто не треба їх особливо розрізняти. В першому наративі, звичайно, є деякі нюанси, тому що де-факто ми розуміємо, що є також дві гілки.
Це гілка ФСБ і гілка Міноборони, і вони періодично між собою виясняють стосунки. Зрозуміло, що ця війна – це не наша війна, це абсолютно війна за їхню владу, це війна між особистостями, які там знаходяться. І з однієї сторони це добре, що вони там чубляться, але це, мені здається, що інколи Путін сам ініціює такі війни для того, щоб люди показували свою російською мовою переданість і показували, як вони можуть вислужитися перед ним. І чим більше ця внутрішньовидова війна, тим йому краще, тому що тоді існує конкуренція. Виглядало так, що місяць тому гілка, так звана ФСБ, вона отримала перемогу над гілкою Міноборони і відтіснила дещо Шойгу, були зміни в вищому керівництві, проведення так званої спецоперації. Тим не менше, мені здається, що ця внутрішньовидова війна, вона не закінчилася тим, що ФСБ остаточно виграв. Ми розуміємо, що ФСБ, на чолі якого стоїть Патрушев, і яке курується в тому числі одним із найближчих соратників Путіна Ковальчуком, це якраз та гілка, яка хоче єдиного збереження системи, тотального збереження системи. І ми розуміємо, що в даному випадку для нас ця гілка, можливо, є найнебезпечнішою. Тому що вони будуть вигризати своїми методами от цю, як я вже сказав, оці всі повноваження для того, щоб зберегти систему, на чолі якої стоїть верховний якийсь вождь, якому повинні всі поклонятися. Для них це зрозуміла система, яка, і вона і для Путіна зрозуміла, тому що він виріс, це система кримінального такого кланового устрою. Для військових, звичайно, трошки інша система, тому що вони звикли там перемагати на полі бою, тоді як гілка ФСБ все-таки заточена на те, щоб проводити більше дискредитаційні і отакі диверсійні якісь роботи, включаючи з якимись спецопераціями. Одна із яких, це ми бачили, це спецоперація про так звану грязну, як вони кажуть, бомбу. Так, до речі, про це теж би я хотіла потім поговорити детальніше. От також була інформація вже давно у ЗМІ, і різні пишуть джерела, що Путін нібито готує передачу влади, тому що і вже вік не той, і, ймовірно, хотів би він якось від цього всього відійти. Але навіть от Кирило Буданов нещодавно в інтерв'ю сказав, що такий собі Кирієнко, який зараз заступник голови адміністрації президента, міг би сісти на місце Путіна. Чи йдеться зараз про такі процеси, на вашу думку, в Росії, щоб дійсно замінити Путіна якимось іншим? Я не вірю в те, що Путін дуже хоче розпрощатися із своєю владою. Більше того, він чіпляється за цю владу. І навіть ті спроби своєї легітимізації, яку він хотів продемонструвати своєму світу, коли він виліз із бункера і поїхав на саміти в Самарканд, в Казахстан. Тобто це якраз спроби Путіна легітимізувати себе як альфа-самця. Тобто йому треба навпаки своєму оточенню довести, що він залишається сильним. Якщо оточення почне розуміти, що він починає бути слабким, от те оточення, про яке ми говорили, про оточення ФСБ, воно почне шукати йому заміну. Через те, я думаю, що він буде намагатися усіма силами зараз продемонструвати те, що він залишається сильним.
Подібна історія вже була в часи Радянського Союзу, коли Брежнєв де-факто не міг 2 роки вже після інсультів керувати країною, але його оце оточення, яке також було засновано в першу чергу на спецслужбах, воно тримало його до того часу, поки вони не визначили, хто ж таки буде наступником Брежнєва. І в мене складається враження, що якщо Путін не доведе оцю свою спроможність, а дедлайн для цього буде, я думаю, що найближчий місяць, то тоді ми зможемо говорити про те, що оце оточення почне шукати йому заміну. Чому я думаю про наступний місяць? Це саміт Великої Двадцятки. Де-факто треба розуміти, що на цьому саміті буде вже про це анонсовано, можлива зустріч Байдена і можлива зустріч нового старого лідера Китаю Сі Цзіньпіня. І виходячи з того, що Сі Цзіньпінь у своїй промові проговорив про те, що у нас буде біполярний світ, а це означає, що в цьому світі немає Росії, це буде світ між розділу зон впливу між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Це означає, що Путіна Сі Цзіньпінь викреслює із тих людей, які зможуть сидіти за одним столом переговорів і вершити так, як хоче Путін, долі світу. Якщо в цей період Путіну не вдасться уговорити Сі Цзіньпіня передумати, чи принаймні провести якісь свої переговори із Байденом, чи провести переговори із Сі, таким чином продемонструвавши в першу чергу своїй внутрішній аудиторії, що він сильний і він залишається сильним світовим лідером, я думаю, що процес оцієї трансформації, а відповідно, я це називаю більше такої передачі чи транзиту влади, він розпочнеться. Але це питання, я думаю, 3-4 місяців, півроку-року. Цікаво, що от щодо саміту Великої Двадцятки, також хотіла запитати, там Пісков заявив журналістам напередодні, що рішення про те, хто представлятиме Росію на майбутньому саміті, ще не ухвалене. Тобто вони дійсно думають когось відправити від Росії, чи це може бути Путін? Тому що, от як заявив Олексій Арестович, що Путін все-таки боїться отримати по обличчю від Зеленського в прямому сенсі цього слова, або ж там він знаходиться вже в такому стані, що його не можна показувати людям, що швидше його не буде. Якщо не він, тоді хто від Росії може поїхати на саміт? Зверніть, будь ласка, увагу, що після візиту до Казахстану Путін уже заявив про те, що не дуже нам той саміт і потрібен. І, власне, він таким чином артикулював те, що це нібито Росія вже не хоче їхати на цей саміт, і, власне, він буде розглядати нібито можливість про те, чи приймати це запрошення, чи не приймати. У мене складається враження, що дійсно, якщо ситуація буде іти так, як вона іде зараз, то можливо навіть запрошення для Путіна буде відкликане. І в мене є підозри, що от ця заява Піскова – це якраз заява про те, що вони знають про такі наміри, і вони роблять цю заяву на упередження. Цікаво, цікаво насправді. Побачимо так, як воно все буде, тому що ми розуміємо, що навряд чи хтось з світових політиків захотів би сісти за один стіл з Путіним. Навіть була інформація в ЗМІ, повідомляють американські ЗМІ, що зараз Білий Дім намагається уникнути зустрічі Байдена з Путіним, якщо така взагалі могла би стати можливою, якщо би той приїхав дійсно на цей саміт Великої Двадцятки. Я думаю, що зараз Росія спробувала якраз усадити за один стіл переговорів Байдена і Путіна.
І зробила це оцими останніми телефонними дзвінками, які відбувались протягом минулих вихідних. У них цей шантаж не пройшов, і саме тому вчора в 20, по-моєму, в 20:32 російське агентство РІА Новості поставили новину про те, що такий тиск Росії на світових лідерів і на Україну зараз унеможливлює використання Україною так званої оцієї грязної бомби. Але насправді всі прекрасно розуміють, що це у Росії просто не вдався шантаж, до якого вона намагалася змусити весь цивілізований світ. До речі, щодо брудної бомби, ми постійно бачимо, що намагається Росія чимось лякати. Ми з самого початку повномасштабної війни, це була Чорнобильська АЕС, потім Запорізька АЕС, там досі залишається зараз напружену ситуацію. Потім ми бачимо Каховську ГЕС, теж все під напругою, не знаємо, що буде, чого чекати від Росії. Зрозуміло, час від часу про ядерну зброю говорять, а от тепер це брудна бомба. Як вони називають, намагаються звинуватити Україну. От що це більше? Чи не час, наприклад, більше до цього дослухатись, тому що ніби все блеф-блеф, чи не може це повернутися тим, що вони все-таки будуть готувати на тлі ось цих заяв про брудну бомбу, не дай Боже, ядерну бомбу? Була вже інформація, що вони попередили США про випробування, заявили в Білому домі. От що це таке? Це дійсно блеф, чи це вже, можливо, щось серйозніше? Дивіться, я вважаю, що не треба такими речами легковажити в будь-якому випадку. Тобто ми можемо розуміти, що такий сценарій може бути. Більше того, завжди те, що говорить Росія, що хтось буде робити, вона теоретично готова зробити це сама. Власне, про це говорив і президент Зеленський, я думаю, що він тут точно дав характеристику. І, власне, мені здається, що всі там міністри оборони, з ким спілкувався Шойгу, дали зрозуміти, що ми розуміємо, що от ви можете самі це зробити, і не треба нас цим лякати. Власне, якраз мені здається, що така жорстка відповідь і поки що унеможливлює здійснення цього сценарію. Разом з тим його не треба відкидати, я ще раз хочу повторити. Що стосується випробувань ядерних, знаєте, це теж такий елемент шантажу і демонстрації. Справа в тому, що випробування ядерних боєприпасів на території Російської Федерації відбувалися останні, якщо я не помиляюся, років 30 тому. І, власне, це є зараз спробою от випробувати хоча б те, що у них є, і реакцію в тому числі на заяви деяких аналітиків про те, що от Росія зараз всіх весь світ лякає ядерною бомбою, а невідомо взагалі, в якому стані зараз знаходяться ці боєголовки, термін яких деяких з них уже давно минув. Тобто боєголовки, яким по 30, по 40, по 50 років. Тобто, де-факто, Росія тут, мені здається, що два моменти використовує. Перший момент це, звичайно, страх. Це зрозуміло психологічно, як завжди вона намагається зробити. І другий момент, я думаю, що тут є елементарний, тактичний, треба перевірити, чи є у них чим лякати, власне. Ну, цікаво, чекаємо тоді, звісно, ми реакцію. Ми вже чули, що якщо Росія, не дай Бог, завдасть удару, удар буде відповідь. А от цікаво, дійсно, якою може бути реакція на те, що вони випробовують. Ну, зараз я от бачу, що нібито в США спокійні, мовляв, є ж певний договір, за яким Росія має попередити Сполучені Штати, що от Вже так ми використовуємо. попередила. Так, попередила, і от тепер що далі? Тепер, ну, бачу, що поки немає якихось такої паніки в засобах масової інформації. Якась ця тема поки що не з червоними заголовками, тому ймовірно, що дійсно поки немає чого боятися. Наскільки я розумію, я читав матеріали на цю тему, випробування можуть навіть не передбачати несення
боєголовок, ядерних боєголовок. Їм Так. треба випробувати, чи взагалі злітають ті ракети, які, про які вони розказують, що вони стратегічного використання і що вони можуть долетіти в будь-яку точку в будь-яку точку світу. Перепрошую. От через те, я думаю, що тут для них теж важливо зрозуміти, чим вони можуть там помахати шашкою. Ну, в майбутньому. Дуже буду вам дякувати. Сподіваємося, ці всі ракети нікуди не долетять. Власне, і чекаємо на швидке завершення війни з якнайменшими нашими втратами. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, дякую вам за важливу розмову. Дякую вам, Анастасія.